Нинішня ситуація у світі схожа на ту, яка передувала Першій світовій війні. Так вважає голова МВФ Крістін Лагард. Про це вона написала у блозі на сайті фонду. На думку Лагард, і тоді, і зараз зростає нерівність між людьми, а вигоду від технічного процесу та глобалізації розподіляють нерівномірно. Як наслідок, новітні технології почали застосовувати для вбивств та руйнувань. Тому очільниця МВФ закликала світ до співпраці у різних сферах – від фінансової до екологічної. У неділю у Європі святкуватимуть 100-річчя від закінчення Першої світової війни.